Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Новий дитячий садочок майже на 100 місць вже до кінця року відкриється у Близнюках. Передвиборча кампанія на Харківщині проходила без кричущих порушень і загроз дестабілізації. Президент України Володимир Зеленський не планує змінювати керівника Харківської області. Про це стало відомо напередодні під час візиту глави держави на Харківщину. Це є логічним та правильним рішенням, вважає політичний експерт, громадський діяч Ігор Расоха. На його думку, тема зміни губернатора була найбільш обговорюваною в соціальних мережах напередодні візиту Зеленського до регіону. Але Юлія Світлична має продовжувати керувати Харківщиною, бо саме вона зберігає в прикордонній області мир, спокій та розвиток. Ігор Сухо підкреслює, Юлія Світлична на своєму місці, а різного роду припущення найчастіше йдуть від опонентів Юлії Світличної. Для мене це досить логічний прогнозований крок, і тому досить природно, що тут потрібна, Світлична потрібна, в тому числі і новому президенту, безумовно. І я думаю, що це скоріше на плюс для Харкова, тому що, давайте чесно скажемо, харків'янам дуже важлива стабільність. Тому я думаю, що нам дуже важливо цей баланс. Цей баланс, і його треба все ж таки зсунути на бік підтримки, я думаю, певною мірою цієї влади, яка зараз створена, тому що нам потрібна керована країна і керована область. І кероване місто. Ігор Расога каже, що ніхто до Володимира Зеленського не займався вирішенням питання з незаконної вирубки лісів. Тому громадський діяч сподівається, що результат в боротьбі з протиправними діями буде. І, до речі, я думаю, одна із причин, чому Світлична залишилася, наприклад, і гостра боротьба і проти цього. А щодо, наприклад, того, що врожай вирощували одні, а збирали зовсім інші, приїжджали там зі зброєними, зупинити цю вакханалію в Харкові, створивши штаб, буквально, як військову операцію розглядаючи, жнива, це Світлична зробила, і це було успішно. Я думаю, що ці моменти теж вплинули на рішення. Політичні події, які розгорнуться в найближчі місяці, певен Расоха, визначать спрямування України на найближчі 5 років. Крім того, не виключені і позачергові місцеві вибори, каже експерт. Анна Почапська, вечірні новини. Новий дитячий садочок майже на 100 місць вже до кінця року відкриється у Близнюках. Проблема нестачі місць у дошкільних закладах району була гострою, тож за її вирішення взялася голова області Юлія Світлична. Подробиці далі в сюжеті. Потреба в місцях для дитсадівців у Близнюках просто кричуща, відзначають місцеві жителі. У селищі 305 дошкільнят, але в 2 дитсадках, які працюють, лише 140 місць. Заклади суттєво переповнені. У нас багато молоді. Многие сейчас рожают, девочки молодые, и по 2 ребенка, и по одному. То есть садик нужен, естественно. Новий дитсадок розміститься в будівлі колишнього банку. Приміщення пустувало з початку 90-х років. Коштом районного бюджету розробили проєктну документацію, а до фінансування робіт долучилася область та Державний фонд регіонального розвитку. Близнюківський район Харківської області маленький і віддалений. І, як завжди, до маленьких і віддалених районів була менша увага влади. Як завжди, бути не може. Тому ми звертаємо увагу і допомагаємо таким маленьким районам. З 90-х років була проблема щодо нового приміщення дитячого садочку, адже черга в районі була надзвичайно велика. На даний час роботи виконані на 75%. Майже на 90% готовий перший поверх. Тривають роботи на другому поверсі. Підвісна стеля типу Армстронг, воздуховоди зашиті всі гіпсокартоном, приточна витяжна вентиляція, функціонує. Поли теплі, з підігривом. Ці роботи виконуються за сучасними вимогами. Малюкам буде тепло, тому що стіни утеплені, сквозняків тут немає і не може бути. Поява нового дитячого садку для близнюківців – давнішня мрія. І вже наприкінці цього року заклад відкриє свої двері майже для сотні дошкільнят. Юлія Котелевська, вечірні новини.
Передвиборча кампанія на Харківщині проходила без кричущих порушень і загроз дестабілізації. Запорукою порядку стала принципова позиція голови області Юлії Світличної та відповідальність правоохоронних органів. На цьому акцентувала увагу політичний експерт Олена Бугло в програмі «Коментарі». Передвиборча кампанія позачергових парламентських виборів проходила стрімко, оскільки була обмежена в часі. Проте кричущих порушень, зокрема на Харківщині, зафіксовано не було. Якщо дрібні й траплялись, то вони не здатні вплинути на результат виборів, говорить політична експертка Олена Бугло. Певні виборчі штаби додаються до таких вже переходять до таких не завжди чесних правил гри, коли вони вважають, що їх кандидат не переможе іншим якимось чином. Всі намагаються бути чесними, але коли нерви вже здають, вони переходять до таких форм передвиборчої боротьби. Серед ознак, які багато кому здавались порушенням, стала тенденція наслідування стилістики або елементів бренду однієї з партій іншими. Втім, тут про порушення закону не йдеться. Закидають нашим харківським певним кандидатам те, що вони дозволили себе використовувати кольори іншої політичної сили. Це не є порушенням, бо ці кольори не були, як за законом, зареєстровані саме за ними, що лише вони можуть одягати такий чи інший колір. Сині – це одна партія, зелена – це інша партія, хтось червоний чи так інше. Звісно, ну я сьогодні бачила, один кандидат іншому закидає, чому ви випустили плакат в зеленому кольору. Це не є порушенням. Він мав повне право, чи вона має повне право оформляти, візуалізовувати свою продукцію в будь-які кольори, які є. Характерною ознакою нинішньої кампанії стала і певна віртуалізація протистоянь прибічників різних політичних сил. Політичні опоненти тепер частіше з'ясовують стосунки і доводять один одному свої переконання в соціальних мережах, не виходячи на вулиці і не створюючи загрозу громадському правопорядку. Всі ті, хто в кого є певна агресія, вони пішли до соціальних мереж, і там вони сперечаються один з одним. По-перше, по-друге, вони всі диференціювалися спілкуються лише зі своїми сторонниками, які поділяють їх погляди, і вони цим якось вгамовуються, з своїми поговорили, і вони вгамувалися, все добре. Одним же з головних чинників, що дозволив зберегти стабільність у регіоні під час передвиборчої кампанії, стала принципово неупереджена і миротворча позиція керівництва області та особисто губернатора, впевнена політична експертка. Понад півроку перебуваємо в цій атмосфері виборчих перегонів чи з президентських виборів. Але насамперед маємо зазначити, що з початку ще президентських перегонів і наша обласна влада, і обласна державна адміністрація, голова обласної державної адміністрації Юлія Світлична, і наші правоохоронці, і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зазначили про те, що вибори мають бути чесними, і влада не має втручатися в виборчий процес. Харківська влада, обласна влада, ми не кажемо про місто, ми говоримо про Харківську область, харківська влада обласна не втручається. Вона є лише арбітром, вона є дотримання чинного законодавства, суворо за цим стежить. В Харківській області виборчі перегони проходять спокійно, без втручання адмінресурсу. Ніхто не говорить, що їм хтось там заважає десь зустрітися з виборцями, або якомусь кандидатові в Харківській області є певні переваги або ні. Але не втручаючись, влада має максимально сприяти організації проведення виборів, наголошує Олена Бугло. Адже створення умов для волевиявлення громадян – прямий обов'язок місцевих органів влади. Ми маємо розподіляти фрази «втручатися» і «сприяти». Бо дійсно органи виконавчої влади та місцевого самоврядування мають сприяти. Ну, що це означає? Це має бути приміщення для дільничних виборчих комісій, це має бути якісь допоміжні різні атрибути виборчого процесу, кабінки, столи. Наразі, на думку політичної експертки, в області створені гідні умови для проведення максимально прозорих і демократичних виборів. У випадку, якщо спостерігачі, пересічні громадяни або самі кандидати помітять якісь порушення, то мають діяти згідно регламенту, сигналізувати до відповідальних органів, звертатись до суду і не піддаватися на жодні провокації, що можуть призвести до правопорушень. Громадський порядок у день виборів на Харківщині пильнуватимуть близько 10 тисяч силовиків. Ольга Шевченко, «Вечірні новини».
І у продовження теми. Поліція отримала повідомлення про можливі порушення законодавства та маніпуляції із бюлетенями у день виборів. В обласному управлінні кажуть, цілком готові протидіяти будь-яким порушенням законодавства та забезпечити усім громадянам спокійне волевиявлення. Також правоохоронці попередили учасників виборчого процесу про кримінальну відповідальність за порушення закону. Подробиці далі. Сьогодні виборчі дільниці отримали бюлетені для голосування. З моменту передачі документів на кожній дільниці цілодобово чергуватимуть двоє поліцейських. Бюлетені буде отримувати хтось з керівництва дільничної виборчої комісії, чи голова, чи заступник, кого буде печать, і з кожним буде поліцейський. І з цієї хвилини, як вони отримують ці бюлетені, поліцейський, так само, як і очільник цієї дільниці виборчої, буде відповідати за них. Привозять на дільницю, розміщують їх в сейфі і повторюю. Надалі вже два поліцейських в цілодобовому режимі будуть здійснювати охорону виборчої документації, ну і конкретно бюлетені. За словами Валерія Сокуренка, поліція отримала оперативну інформацію від виборчих штабів про можливу передачу бюлетенів за гроші та вкидання заздалегідь заповнених документів. Інформація оперативна про те, що будуть намагання провести якісь каруселі, передавати ці бюлетені за винагороду, і щоб контрольоване було вкидання до скриньки. Ну, а подальшому зрозуміло, що сплата грошей. За цим ми будемо слідкувати, і слідкувати дуже пильно на кожній дільниці, в кожному виборчому окрузі. Також голова обласного управління поліції звернувся до членів виборчих дільниць та комісій з попередженням не порушувати чинне законодавство, зокрема, вносити якісь правки в протоколи поза межами ДВК. При прийомі протоколів окружна виборча комісія робить якісь зауваження. І якщо отримують зауваження, то для того, щоб цей протокол змінити, необхідно повернутись на виборчу дільницю і там присутності всіх членів виборчої дільниці здійснити чи то перерахунок, чи внести якісь зміни, але ні в якому разі ці зміни не можуть вноситись десь там на колінах. Печать не повинна вивозитись до окружної виборчої комісії. І попереджую усіх голів виборчих комісій, секретарів, заступників голів, що такі дії недопустимі. І за такі дії наступить кримінальна відповідальність. Безпосередньо на дільницях у день виборів працюватимуть понад 5,5 тисяч правоохоронців. 21 липня працюватиме ситуаційний центр, який буде моніторити перебіг подій. Голова області Юлія Світлична закликала правоохоронців забезпечити проведення чесних та прозорих виборів. У разі вчинення будь-яких правопорушень, передбачених виборчими процесами або загальнокримінальними процесами, негайно буде здійснено виїзд слідчо-оперативної групи місцевих відділів поліції. Якщо необхідно, слідчо-оперативна група головного управління. Всі факти будуть невідкладно задокументовані. Негайно будуть прийматися рішення, якщо будуть тяжкі правопорушення, вплоть до затримання осіб в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В день виборів чергуватимуть 11 вибухотехнічних груп. Якщо надійдуть масові повідомлення про замінування, спочатку огляд будуть проводити співробітники райвідділів. І лише у разі необхідності будуть залучати вибухотехніків. Ніхто ніяку евакуацію проводити не буде під час таких дзвінків. І якщо нічого підозрілого не буде, тому що попередньо до роботи ми дільниці оглянемо і візьмемо їх режим. Тобто ми їх цілодобово охороняємо. І якщо реагувати на отакі от повідомлення, зрозуміло, що вибори можуть бути зірвані. Ми цього не допустимо. Особливо це стосується під час підрахунку голосів, тоді, коли дійсно можливий вкид бюлетенів заповнених якихось. Не буде такого, щоб ми десь послабили пильність. Очільник управління нагадав, від 24-ї години п'ятниці, 19 липня, закон забороняє проводити будь-яку політичну агітацію, в тому числі на концертах. 20 липня в Україні – день тиші. Оксана Кириченко, Євген Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Трасу на Лозову ремонтують вже за Краснопавлівкою. Про основні правила поведінки майбутніх батьків в ексклюзивному матеріалі наших журналістів.
На Харківщині знов підрив банкоматів. Цього разу правопорушення сталося на П'ятихатках та у Люботині. Ніхто не постраждав. Поліція з'ясовує обставини події. Про вибух банкомату на П'ятихатках поліції повідомили о 3:40. За 40 хвилин про аналогічний випадок у Люботині. На місця подій виїжджали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Поліція з'ясувала, по вулиці Вольтера всередині сейфового відсіку банкомату стався вибух невідомої речовини. В такий же спосіб невідомі підірвали й другий банкомат. Поліції кажуть, до підривів причетні різні люди, до того ж непрофесійні злодії. Люди зовсім інші по структурі. Там худі, високі, там плотні, товсті. Немає сумнівів, що може бути якийсь організатор один в обох груп. Таке може бути. В випадку, наприклад, що в Люботині зірвали банкомат, вони забрали тільки верхню, скажімо, скриньку з грішми, в якій знаходяться гроші, якісь ті купюри, які скидає банкомат, які десь там, ну, не зовсім, тобто мало б там було грошей. От, порядка десь 100 тисяч. Решту вони не змогли забрати, бо вони навіть не знали, що там такий крючок. У правоохоронців є певна оперативна інформація, яка дозволить вийти на слід злочинців, каже Валерій Сокоренко. Це тяжкий злочин, особливо небезпечний, де можуть загинути люди, які не мають відношення ні до банкомату, ні до грошей. Сторож якийсь там, тому що, як правило, ці банкомати знаходяться в приміщеннях, і не тільки банків, інколи це школи, ліцеї якісь, торгівельні комплекси. Тому злочини особливо небезпечні, тяжкі. І повірте, що поліція буде приділяти ще більше уваги, і зараз от все, що можна, ми робимо, і телефонію, от слідкуємо за тим, щоб що там навколо цього відбувалося, щоб максимально короткі терміни розкрити ці злочини. Перспективи, що ми їх затримаємо, є. Речові докази направили на експертизу. Вирішується питання щодо кваліфікації подій за Кримінальним кодексом України. Оксана Кириченко, Євген Сєріков, Вечірні новини. Трасу на Лозову ремонтують вже за Краснопавлівкою. На головному об'єкті дорожньої реконструкції 2019 року виконали 60% від запланованих робіт. Дорожники відзвітували про ремонтні роботи на автошляхах області. Далі по темі Анна Почапська. Роботи тривають згідно з графіком, кажуть дорожники. Зараз бригада по укладанню асфальтобетонної суміші знаходиться за селищем Краснопавлівка, тобто в Лозівському районі. Підприємство працює згідно графіка. Крім цього, на цій дорозі ремонтується 4 штучних споруди, містки та шляхопроводи, в яких теж близько половини вже виконано робіт по кожному містку окремо. Тобто демонтовані старі конструкції, влаштовані нові монолітні залізобетонні плити, нанесена на 3 з 4 уже гідроізоляція, і сьогоднішнього дня починається вкладання асфальтобетонної суміші на половині проїзду по кожному місткові. На інших дорогах державного значення йдуть роботи з експлуатаційного утримання. Наноситься розмітка. Цього питання дорожники приділили особливу увагу. На сьогоднішній день вже відновили дорожню розмітку на напрямках від кордону з Полтавською областю до міста Харкова. На окружній дорозі, за виключенням вулиці Грицавця Роганського житлового масиву, там ще продовжиться робота з ліквідації тріщин на дорожньому покритті. Відновлена розмітка осіва в бік Чугуєва. Сьогодні бригада стала в бік Куп'янська. Крім осьових ліній, виконуються роботи з влаштування пішохідних переходів. Пішохідні переходи на основних напрямках магістральних доріг будуть виконуватися в двох кольорах – біло-червоні, для того, щоб було водіям попереджувати про небезпеку. Це заходи забезпечення безпеки дорожнього руху. Конкретно сьогодні працює в місті Мерефа. Такі пішохідні переходи у нас будуть в місті Валки на дорогі Київ-Харків-Довжанський, в місті Чугуїв, місті Куп'янськ. Тривають і роботи на дорогах місцевого значення. За дорученням голови Харківської обласної державної адміністрації Олександри Світличної, ми з опереженням графіку працюємо на об'єктах як поточного, так і капітального ремонту. На даний час роботи з поточного ремонту виконані в таких районах, як Великий Берлук, Куп'янськ, Борова, Балаклія, Барвінково, Ізюм, Лозова, Сахновщина, Близниці, Зачепіловка, Красноград, Новодолазький район. Більшість районів вже повністю виконані об'єкти поточного ремонту. На даний час в відсотках це складає приблизно 72-73%. Також на контролі об'єкт будівництва нової дороги навколо Лозової. Вже зараз роботу виконано на 46%. Планується, що 16 вересня ця дорога буде повністю готова до експлуатації, зазначили дорожники.
зроблені всі інженерні комунікації навколо будівництва нової дороги навколо міста Лозова, протяжністю майже 2 кілометри. Зроблені перенос кабелів, спецзв'язку, Укртелеком, РЕС, газ, зроблені в повному об'ємі, вложені всі труби, водовідні канави, повністю закінчена робота з земляного полотна, відсипана глина. І наразі підрядник проводить відсипку основи піску. Та плануємо, вже паралельно завозимо рядом на майданчик ЩПС з цементом. От. І через 2 тижні десь плануємо розпочати роботи вже далі з щебенем. Також хотів наголосити, що новий асфальтобетонний завод Кременчуцького виробництва на завершальному стадії, він фактично вже змонтований. Дорожники також ремонтують мости. На найбільшому в Харківській області мосту довжиною 246 метрів, який знаходиться в населеному пункті Андріївка Балаклійського району, виконані роботи з демонтажу правої сторони. Привезені перші 2 нові балки, які будуть монтуватися на вихідних, сказав Ігор Турченко. Таке масштабне відновлення доріг на Харківщині є особистою ініціативою губернатора області Юлії Світличної. Всі роботи очільниця регіону тримає на особистому контролі. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Планування вагітності – запорука народження здорової дитини. У цьому впевнені спеціалісти Харківського міжобласного медико-генетичного центру рідкісних захворювань. Про основні правила поведінки майбутніх батьків – дивіться далі у сюжеті. Анастасії 23 роки і це її перша вагітність. Дівчина розповідає, до питання запліднення вони з чоловіком підійшли відповідально. Готувалися, читали книжки та дізнавалися всю необхідну інформацію, перш ніж вирішити стати батьками. У мене є календар жінський, і там я все відмічала, як я себе чувствувала в період жінських тих днів, коли овуляція, ми старалися, скажімо так. Ну і календар сам якби відчитував, я тільки приблизительно примірялась. От получилось. Кожна жінка та кожен чоловік повинен знати, в період статевої зрілості вони можуть стати батьками. А до планування вагітності необхідно знати про захворювання в своїх сім'ях та шкідливі фактори, що можуть стати на заваді народженню здорової дитини. Це перші 2 правила, яких необхідно дотримуватися. Третє правило – це правильно обраний час для запліднення. За словами генетика Олени Гречаніної, це період овуляції у жінок, тобто вихід до зрілої яйцеклітини. Оказалось, і це доказано в мірі вже давно, що є Если нет такой синхронизации процессов репродуктивных, так это по-научному называется, то есть не в свое время происходит встреча, это наиболее частая причина врожденных пороков развития заболеваний. Вот среди всех тысячи причин, которые приводят к болезни будущего ребенка, это занимает одно из первых мест. Запліднення не варто планувати на весінньо-зимовий період. Статеві клітини у цей час малорухливі, а всі життєві процеси в них уповільнені. А якщо це і случилось, не треба цього боятися. Нужно просто прийти к врачу, він своєвременно назначить соответствующие вітаміни, подчеркиваю, вітаміни, які предупредять какие-либо возможные осложнения. Кращий час для запліднення, говорить Олена Гречаніна, це пізня весна або осінь та літо. Я хотіла тільки подчеркнути, щоб люди не подумали, що беременіть можна тільки в це время. Ведь ми в основному говоримо о тих ситуаціях, коли вже в сім'ї були якісь неприємності, то ли приривали беременность, только не наступает беременность и так далее. Здесь это особенно важно. А для всех людей, чтобы не обременять, скажем, такими просчетами, вот и придумали за 2 месяца до планируемой беременности принимать фолиевую кислоту и после наступления беременности тоже 2-3 месяца принимать фолиевую кислоту каждому человеку в минимальной дозировке для того, чтобы просто избежать возможних осложнений, связанных с весенне-зимними влияниями. Нині кожна 59-та дитина народжується з аутизмом, а з 2000 новонароджених дітей один є носієм рідкісного захворювання. То щоб вирішити цю проблему, медики та обласна влада на чолі з Юлією Світличною об'єднали зусилля, підписавши меморандум для запобігання рідкісних захворювань. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у місті та області. У Харкові вихідними сонячно, а стовпчик термометра підніметься до 29 градусів вище нуля.
А ми бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Це були вечірні новини. У неділю у дайджесті ми розкажемо про головні події тижня. Побачимось!